Славна історія Мукачева, за котру не вшитко і не вшитки знають. Історія Мукачева повна боротьби з австрійцями. У цей вопрос. На днях празднувався День Мукачева, одного із древніх городів Європи у ряду із Ужгородом Унгваром. Що нам у програмі «Недосказаное» важно вспомнити, про що в Мукачеві не доказали, за що забили, а що просто і не знають. Дійсно, в День Мукачева вспоминалася славна історія града Мукачева, славних його представителів Мукачевського замка. Но, на жаль, почти ніч не казали там про устроїтелів благодатного древнього монастиря. Ведь ті організатори праздника майже забили за наш славний місний мукачевський народ русинів. Майже ні слова не повіли за славну історію Чернечої гори, Мукачева і взагалі таку славну історію Мукачева. Ніч не сказано і за древність нашого краю, Мукачевського монастиря, де ковалися, до речі, православні духовно-національні кадри наші, котрі були представниками древнішого в Європі карпато-русинського народу, котрий 1150 років назад получив уже перевод Євангелія на свій слав'яно-русинський язик. По-перше, ніхто не вспомнив, що Мукачево було колись в подданстві Болгарського царства. І один раз болгарин навіть возглавляв цей русинський вариш град недавно. От чому нам важливо розуміти, що коли організують такий праздник, то мали би більш широко тематику розкрити.